Друзі, я вас вітаю. Ми Михайлу Івановичу даємо одну хвилиночку, щоб він зробив перепост на свою нову групу, і почнемо наш ефір. Ну, знову ж, вже перепостили? Друзі, добрий вечір. Дуже дякую всім, хто приєднався до нас сьогодні. У нас, я можу сказати, традиційна вже розмова, тому що з Михайлом Івановичем ми давно знайомі. Пам'ятаєте, «Брильянтова рука»? Там він каже: мені треба порадитися з Михайлом Івановичем. От, так це про нього, мабуть. Ну, не це смішно, але ж ми сьогодні будемо говорити про конференцію. Головна наша мета, тому що у мене особисто виникло багато запитань, конференція «Наутілерів». Але ж почати ефір, Михайло Іванович, я вас вітаю. Почати ефір я хочу з того, а що це за активності у вас в Фейсбуці? Я бачу, там останні і групу відкрили, і таке інше. Розкажіть трошечки, от, якщо можна так стисло, що куди ви рухаєтесь, що ви, яку ви закладаєте тут для нас бомбу чи інформацію? До речі, в цій групі, яка називається «Жорсткі ноутілери», вперше йде прямий ефір, і вперше він йде з скаженим агрономом. Ну, бачите, іскажені Я жорсткі, вас тут вітаю. просто Скажені шалена якась жорсткі. ситуація. А чому Це, так? Ви там розповідали, ну, може, бо загал не знає. знаєте, це така цікава історія. 3 роки, мабуть, назад, коли ми були в Південній Африці і мандрували по такій країні, як ПАР, на самому півдні. І у нас була делегація така дуже різноманітна з аграріїв України, але були як прибічники традиційної технології, так і технології ноутіл. І так сталося, що по дорозі ми, можна сказати, згрупувались по інтересам. І в одному мікроавтобусі їхали Церква наутілери. наутілерів, а в іншому. Класики. І один раз на зупинці десь один класик помилився і хотів зайти в наш автобус. Не бачив, хто там сидить, бо автобуси однакові були. І тут Олександр Кулай, не задумуючись, якось його вийшло так. Проходьте далі, тут жорсткі наутілери. І оце жорсткі ноутілери, ми всю дорогу сміялися, але воно прилипло до нас, до нашого мікроавтобусу. І от коли я думав над назвою групи, я згадав цю історію і згадав жорстких ноутілерів. І давно така назріла ситуація, що не вистачало в Фейсбуці групи, создавались групи по тематиці технології ноутіл. Ну, вони якісь були такі не дуже популярні, і тому я подумав, що настав час вже самому створити групу, де об'єднати всіх, кому цікава технологія ноутіл. Ви вважаєте, що перспективи у Фейсбуку тут є? Я вважаю, Тому що є. ми то точно знаємо, що є. Так. От, а коли з Ютубу люди приходять і кажуть, так, тут є. Є люди, які в вайберах груп багато создали, в WhatsApp, ну, в других месенджерах. Вони мають свої плюси, але мають свої недоліки. Фейсбук – це більш публічна група. І тут є, от для мене було дуже неочікувано те, що група стала міжнародною. Ми зовсім не націлювалися. Навіть коли опитування робили тільки на українській мові, а прийшлося робити переклади на англійську, бо Фейсбук любу публікацію може перекласти на англійську мову Дуже із легко, різних. да? Да, Та він це і робить автоматично, якою ні, мовою треба нажати людина? під постом перекласти. І все. І люди з різних країн можуть спілкуватись. Це було для мене самого сподівано, що так легко можна Ну, ми розумітись. про це, може, поговоримо якось, чим Фейсбук відрізняється від інших соціальних мереж, які теж дуже цікаві. І все ж таки ми переходимо до нашого запитання. Я хочу поставити крапку під першим, що створена нова професійна група, яка називається
як називається? Жорсткі наутілери. Жорсткі наутілери. Ви її можете знайти по пошуку в Фейсбуці, і там збираються, ну, суто от по назві. Люди, які дуже, дуже люблять наутіл, які знають наутіл і хочуть спілкуватися ще в одному каналі в соціальних мережах Фейсбуці. І ми переходимо до нашої теми. Тут багато питань, і питання в першу чергу стосується конференції. Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, яка остання, не остання, як там кажуть, конференція була по кількості? Скільки їх всього пройшло? Це вже повинна була бути п'ята конференція. Ми проводили конференції в різних форматах, як і зимою в форматі конференції, так і у нас була одна польова практика в Агросоюзі, і одну польову практику ми планували на 22-й рік в господарстві, фермерському господарстві Аркадія Миколаївської області у Вадима Дробідька. Але війна зламала наші плани, ми, хоча закладені були досліди, ми запросили спікерів і просто зняли їх виступи і опублікували. Ні, ну, в 22-му році, в лютому, повинна була відбутися п'ята вже конференція по кількості. Тобто у нас нібито буде шоста, але ж ми її рахуємо все ж таки як п'яту. Да? Тому що я побачив, що ви залишили, що ви залишили назву «Наутіл-22». От чому ви, ну, вбачаєте, що треба цю назву залишити? Знаєте, пам'ятаєте, прецеденти такі були в історії. Угу. В 20-му році, коли футбольний чемпіонат Євро... В 20-му точно не пам'ятаю. Хоч і не молода людина. 2020-го. Я маю на увазі Євро-20. Ага, так. Да. Повинно було пройти, але коронавірус зірвав чемпіонат і його перенесли на 21-й рік. Але поставили ту ж саму назву, в 21-му році проходив Євро-20. І це зрозуміло, бо багато символіки було випущено. Вкладено грошей вже. Багато... Да, так, так. Ці символи. І... Також і у нас така ситуація. Поліграфічна продукція випускалась з символікою Ентелап 22, у нас і прес-воли, і обладнання сцени, все було заточено на цю назву. Щоб не витрачати зайвих грошей, залишили цю назву. Рухаємося далі. Я хочу для тих, хто не знає вашого проєкту, вашого заходу, розкажіть про структуру заходу, з чого цей захід складається. Ну, звичайно, ми проводимо напередодні, є основна частина конференції, і є перед нею, вона проходить два дні. Це суто конференція, спілкування, доклади, так? Так, це формат такий. У нас проходять виступи спікерів і проходять активності, такі як панельні дискусії чи круглі столи. Крім того, у нас в середньому час виступу спікера 40 хвилин, і також 40 хвилин ми даємо на дві кава-брейки для того, щоб і обід час, де люди можуть спілкуватися в виставковому просторі Intelab Expo, де наші партнери дуже багато стендів розміщають, дуже багато цікавих продуктів, послуг, які вони привозять, можуть учасники поспілкуватися і знайти для себе щось цікаве. І також партнерам є можливість презентувати свої продукти, свою техніку, і для цього також треба час. І взагалі в світовому... Ну і напередодні була ще лабораторія, я пам'ятаю. Так от, у нас 23 лютого... Всю структуру намалюйте, тому що ви почали з шостого питання, з кави-брейка. Це класно, люди це поважають. От. Ми поговорили, що є конференція, в якій є пряме спілкування людей, потім є майданчик для експо, для демонстрації. О, не демонстрація, виставляються якісь стенди, фахівці,
з'являється там ще, що в структуру входить? Напередодні основної частини конференції ми вже традиційно проводимо воркшоп для починаючих ноутілерів. Так от, 23 лютого ми ще провели, ми вспіли провести воркшоп. Да, і пройшов він дуже гарно, в гарній атмосфері, всі були на піднесенні, чекали продовження на слідуючий день. На 24 лютого з'їжджалось ще більше учасників з різних країн, і всі чекали відкриття конференції. І тому воркшоп ми провели, а основну частину вже не змогли відкрити. Бо ну, давайте про це зараз вже не будемо казати, що не змогли. В цьому році буде воркшоп? Ні, не, він вже проведений, тому ми до нього повертатись не будемо. Ага. Ми зробимо тільки основну частину конференції. Яку тобто буде основна, а експозиція буде можливо? Так, виставкова зона, де наші провідні українські компанії, світові компанії, які представляють світові бренди, будуть представлені. Всі наші партнери, які були заплановані на 24 лютого, всі вони будуть приймати участь. Скажіть, будь ласка, місця ще є там на експозиції у вас? Ні, фактично місць нема. Всі але місця... за доплату? Ну, одне місце є під питанням, яке там є вже люди, які хочуть його зайняти, ну, поки не зайняли, то... Так, всі почули, ті, хто хоче ще експозицію, то треба срочно звертатися до Михайла Івановича. Ми реквізити потім дамо в кінці. Тобто експозиція, де люди зможуть поспілкуватися з фахівцями, подивитися, що ще є в структурі, якийсь видатковий матеріал, щось планується після конференції видавати учасникам? Ну, по-перше, традиційно всі учасники будуть отримувати пакет учасника, в якому буде дуже корисні матеріали, які наші партнери приготували, що є нового серед техніки, серед послуг. Те, що, може, знаєте, людина не помітила, не звернула увагу на самому заході, вона вже вдома спокійно встановиться, може почитати. Угу. Ну, також всі виступи у нас записуються, і всім учасникам буде наданий доступ до відео, виступів спікерів і до презентації спікерів. Угу. Те, що вони отримують вже після проведення конференції. Скажіть, будь ласка, Михайло Іванович, в минулих роках було два види участі – офлайн і онлайн. Як в цьому році буде? Так, під час коронавірусу ми освоїли, можна сказати, новий формат участі онлайн. Зараз він також буде продовжений. Більш того, у нас багато було учасників з різних країн, які були в Києві. Не всі зараз наважаться приїхати в Київ, тому ми пропонуємо, хто не може приїхати, може скористатися онлайн-форматом участі конференції. Як це зробити, ми пізніше про це поговоримо. Тобто є можливість взяти участь у засіданнях і ну, у всьому форматі, в онлайн-форматі. Скажіть мені, будь ласка, я забув одразу запитати, скільки на сьогодні зареєстровано учасників? Зараз у нас справа в тому, що приблизно ми чекаємо, ну, біля 300 людей, але не всі, хто у нас був, по-перше, всі, хто купив білети на конференцію в 22-му році, приймають участь безкоштовно в цьому році. Ага. Їм тільки треба зареєструватись. Ага. Зараз ще не всі підтвердили свою участь, тому що є вибір формату. Хтось ага. сумнівається, хтось чекає, бо ситуація така, ми знаходимося в умовах війни, хтось боїться, і хтось хоче приїхати, але відтягує рішення на останній час. Але в той же час у нас є вже підтверджені учасники, які зробили свій вибір з Литви, Болгарії, з Казахстану, які приїдуть в Київ, які ну, не бояться і всіх цих логістичних проблем. Ага. Ви самі зачепили питання, я хочу його продовжити, питання безпеки.
Ну, це розумне питання запитати. Ну, це ж Київ. Ми кожного дня бачимо і чуємо, і знаємо, що ну не так все спокійно. Хоча, ну слава Богу, Київ, я вважаю, ну настільки захищений, просто радію нашим ЗСУ і ППО. Ну не в цьому. Як тут забезпечуються елементарні умови безпеки на такому заході? Ми ж знаємо, що є прецеденти дуже неприємні. Бачите, як все міняється. Якщо ми перед тою конференцією говорили про міри безпеки від коронавіруса, то зараз ми те, що ми ніколи не могли очікувати, які на нас будуть випробування військові. По-перше, Київ захищений як не одна локація в Україні. В світі, я можу сказати, мабуть. Так, конференція буде проходити в центру Києва, де саме кращий захист. Це одне. Друге, на локації є великий підземний паркінг, де під час повітряної тривоги не тільки можна укритися, але й проводити, продовжити конференцію навіть в таких екзотичних умовах, в умовах безпеки в підземеллі, де вже не один раз проводили конференції. І крім того, є дуже гарне забезпечення електрикою на всі неочікувані якісь ситуації. Тому ми вважаємо, що всі, хто приїдуть на конференцію, будуть в безпеці. Ну і, звичайно, інформацію про місце ви дасте перед самі. Так, ми зараз її не оприлюднюємо, а учасники конференції, які зареєструвались, які будуть на конференції, вони завчасно отримають місцеположення. Просто лишні інформації ми не хочемо там. Ну і це розумно. Скажіть мені, будь ласка, що ви вважаєте, що буде от якийсь от дуже смаколик на цій конференції, на конференції цього року? Ну, крім того, що, можливо, прийдеться спускатися в бомбосховище, там ще щось. От, я що ви вважаєте, от які виступи, чи може презентації, чи може зустрічі чекають на учасників цього заходу? Ви знаєте, перше, дуже вірогідно, що один із партнерів хоче навіть привезти сівалку на конференцію. Якщо раніше ми проводили зимою, то там все засипано снігом на площадці, а в приміщенні тяжко поставити. Може на вулиці навіть нас очікувати такий неочікуваний сюрприз, як ціла сівалка для прямого посіву. Одне. Друге. Саме цікаве – це в цих-всіх заходах, це, звісно, навіть не виступи спікерів, хоча вони також будуть дуже цікавими. Бо, а спілкування між учасниками конференції, де вони можуть ділитися своїм досвідом, ділитися проблемами, якимись успіхами, якісь нові зв'язки з'являються у людей, хтось уже, які переростають навіть в дружбу. І крім того, дуже сильна, вже по традиції, лінійка спікерів. Це як і міжнародні фахівці, так і нові обличчя українського наутілу. В цьому році у нас буде два спікера із-за кордону приймати участь. Це із Канади у нас один із спікерів і із Сполучених Штатів Америки. Зараз я скажу просто точніше. У нас буде Колін Макдональдс, фермер із Канади, і у нас буде Майкл Томпсон, регенеративний фермер із штату Канзас. Цікаво те, що Марк являється також і президентом такої всесвітньо відомої ноутіл організації, як Ноутіл on the Plains, і також асоціація Канзас Soil Health. Це Канзасська асоціація здоров'я ґрунту. А з наших потужних спікерів? З наших потужних спікерів. Ви розумієте, що ну, не зовсім досвід, не завжди досвід іноземний підходить, хоча ну, достатньо цікаво поспілкуватися. От з нашими, я просто був на
минулій конференції, дуже бачив запеклу таку не боротьбу, а розмову між виступаючими. Всі дуже знають наших дуже потужних експертів міжнародного рівня. Це Едуард Романьков, Єлена Дудкіна, які у нас, я скажу так, настільки у них потужний контент, що їм завжди є що запропонувати нового, і вони завжди вже безсмінні наші спікери. Також Вадим Дробідько, один із провідних наших наутілерів, який також працює на світовому рівні. І крім того, ціла лінійка вже нових облич. Це, наприклад, Василь Штендера, ще ніколи не виступав у нас на конференції. Цікава дуже людина, да. Це Херсонська область, де він працює в дуже екстремальних умовах по Волгозі. Угу. У нас буде спікером вперше Леонід Фадєєв. Хоча всі його знають, він у нас був таким спікером мотиваційним на останній конференції. А в цей раз він буде досліджувати, як якість насіння, наскільки вона важлива для отримання максимального врожайності. Ну, Леонід Васильович дуже потужна, цікава людина, і цікаво їй поговорити. А, так, і дуже мудра людина. Да. У нас буде вперше спікером Артем Сиротюк. Він дуже великий досвід, у нього був напрацювання, і він буде ділитися цим досвідом в Луганській області. На жаль, його підприємство зараз в окупації, але компанія зараз передислоцировалась в Київській області, він вже тут працює, але він поділиться тими напрацюваннями, які були ще в Луганській області. Перше у нас у ролі спікера буде Антон Усов. Всі ми знаємо добре його батька, Андрій Петровича Усова. Але я думаю, буде цікаво подивитися на досвід цього господарства, унікального господарства, де є дуже цікаві нестандартні рішення в технології одного тіла, саме від молодого покоління. І також вперше у нас спікер буде, який буде казати, розмовляти, розказувати про органічний наутіл. Це Олексій Язиков, який має дуже потужні експерименти з органічного наутілу в Житомирській області. І ще ми очікуємо такого потужного спікера, який у нас був і на тих конференціях, який зараз знаходиться в лавах Збройних сил України. Це наш вже постійний спікер, вже другий. Так, так, це один із таких, на кого ми сподіваємося. Це мікробіолог із БТУ-центру Володимир Круть. Ми дуже сподіваємося, що йому вдасться приїхати на конференцію і виступити тут. Так що лінійка дуже цікава. Ну, виступи будуть, обіцяють бути дуже нестандартними, і в багатьох з них будуть, ви знаєте, ми вже розмовляли з багатьма спікерами, щось, якісь маколики. Як, да, якісь будуть і напрацювання, які з'явились під час війни. Ну так, да, це дуже цікаво, тому що також дуже факторів нових, нового. Так, дуже навіть багато. Як прийти, і у нас є спікери, які працюють вже на землях, які побували в окупації, наприклад, Василь Штендера. І він, я думаю, трошки скаже, як тут працювати. Я сам знаю, що виникли, да, нові питання. Наприклад, я був в Сумській області, і там фермер сказав, ну от були під окупацією, тільки звільнили, ми вже нічого не встигали, тому пішли по наутілу. Отак от. Така розмова була. Так, під час війни це дуже можливість перейти на землеробство без обробки ґрунту, це можливість заощаджувати ресурси, яких і так і мало. Так що тут теж досвід цікавий буде. Ну, це на конференції. Друзі, всі, хто приєднався до нас, або хто подивиться, буде дивитися наш ефір, який буде на всіх каналах Скаженого і на каналі Михайла Івановича Нового, на новій групі жорстких ноутілерів, ви можете поставити свої запитання в коментарях.
і, звичайно, отримати. Більше того, Михайло Іванович погрозився, що якщо якась людина сподобається, в нього, як у Діда Мороза, є, як у Миколайчика, є там в мішку якісь подаруночки. Ну, це не обов'язково, тому що ми тут працюємо не за подарунки, ми хочемо отримати максимальну інформацію про чудову подію, тим більше, що, ну, чесно кажучи, в цьому році подій аграрних більше стало. Ну, вони, люди тягнуться до того, щоб було пряме спілкування, була можливість поспілкувати один з одним і почути інших людей. І отакий потужний майданчик – це конференція «Нове тіло». До речі, коли я там, ну так, случайно назвав вашу конференцію з'їздом, чому ви мене зупинили і сказали, ні, у нас не з'їзд, у нас конференція? Ну, по-перше, з'їзд – це безплатне, це захід, на який відправляють делегатів. У нас це ж таки бізнес-захід. Да? Бізнес-захід і участь не безкоштовна. І це освітня, міжнародна освітня конференція. Це люди їдуть за знаннями, не для того, щоб вирішувати якісь нагальні політичні часи. На з'їзди їздять громадські організації, які вирішують в основному політичні питання свого якогось руху. Бо ми знаємо, що аграрям приходиться і політикою займатися зараз, особливо під час війни. Тут ми чисто освітня конференція. Тобто гроші, які ви вкладаєте, купуючи квіток на конференцію, ви інвестуєте в себе, в свій розвиток. Це однозначно. І Михайло Іванович, вибачте, що я так швидко ставлю запитання, тому що їх достатньо багато, і мені хочеться їх поставити всі. Я прочитав таку назву, як «No-Till Student». Що це таке, і що за формат, і ви щось не сказали спочатку в структурі про це? Я забув про це сказати. Вже традиційно перед початком конференції ми проводимо конкурс для студентів аграрних учбових закладів. Ціль такого конкурсу – популяризувати технологію ноутіл серед молоді, серед студентів, бо ми прекрасно знаємо, що технологія ноутіл ще недостатньо викладається в аграрних учбових закладах. Тим самим хотілося б, ну, долучити студентів до знайомства з технологією. І тому ми вже, мабуть, третій чи четвертий раз проводимо цей захід. І головний приз у нас, як звичайно, це білет на конференцію «Лабораторія ноутіл». І ми спочатку у різних форматах приймали роботи, але з минулого року ми зрозуміли, що саме цікаве зараз, саме сучасне – це відеоформат. І ми зараз пропонуємо студентам робити відео по темі технології ноутіл. Ми їх, і якщо раніше я сам визначав переможця, хто найбільш цікавий був, і у нас були цікаві переможці, то зараз глядач обирає саме цікаве відео. Тим більше, що у вас зараз буде і група, я просто своїм дослідом поділюсь, у нас вже четвертий чи п'ятий рік іде формат «Борня», і він от дуже нагадує. Це ми робили з журналом «Агроексперт», це кращий агроном України, молодий агроном. От. І у нас є такий формат, і він дуже непогано працює. І особливо я підтримую ваш відеоформат, там не збрешеш. Там по очах видно, людина знає, чи вона щось каже таке незрозуміло. Єдине, що хочу запитати, чи встигають ще студенти, от які зараз почули нас, тому що в нашій групі досить багато студентів, вони з'являються нові, потім старі уходять, чи вони переходять вже в агрономи, чи встигають вони, до якого часу їм треба
здати роботи? Чи цей конкурс вже закритий? Ні, ще можна сказати, тиждень є. Так? До кінця місяця, до останнього дня місяця, ми приймаємо роботи і публікуємо їх на каналі Nautilr. До 10 жовтня ми ще підраховуємо перегляди. Ми будемо, хто більше набере переглядів, той і буде визначений переможцем. Так, ось, так що глядачі обирають. Це дуже демократично, да? Тобто, так. Студенти, ви пам'ятаєте, як ви робили на наших борнях? Ви приводили весь вуз до цього, який сидів на парах і голосував. Я, вибачте, я підсказав лайфхак, як виграти. Ви знаєте, у нас в тому році навіть були такі, знаєте, якісь непорозуміння з цього. Багато так. Хто казав, а що це там, чуть не родичі всі приходять. Але ви зараз цілими селами приходили. Ви зараз бачите, що навіть самі провідні блогери там починають любу якусь прямий ефір. Підтримайте, передайте друзям, щоб поділились прямим ефіром, лайки і так далі. Це нормально. Друзі на те і друзі, щоб підтримати в таких конкурсах своїх друзів. Так що, хто хоче допомогти своїм друзям, які приймають участь в цьому конкурсі, це вітається. Мені теж здається, що це цікаво і це все ж таки умовності. Не можна за один ефір сказати, ця людина знає, не знає, але ж ну, треба рухатися. Хто рухається так, вперед, так. Хто дивиться вперед, той завжди знаходить свої можливості. Треба перевіряти, особливо, як на мене, молодим людям. І завершити от цей студентський, де можна підписатися на цей конкурс одразу. Ми дамо це в коментарях, чи ви можете зараз назвати? Це є відео на каналі Nautilr, де всі умови є. В Ютубі. Потім, да, на каналі, ну, крім того, у нас є сайт nautilr.com, де просто є так пост, конкурс Nautilr Student. Всі умови, куди відправляти посилання на відео, все там є, там нічого. Тобто, по-перше, у нас буде в коментарях обов'язково ця інформація, посилання. Так. По-друге, ви можете просто в запит Гуглу написати. Так, ну, я не думаю, що інші запити існують, як тільки у Nautilr, що Nautilr Student, і ви, я думаю, потрапите на ті сторінки, які вас зацікавлять. Не зволікайте, будь ласка, рухайтеся. Час є, будь-який формат, до 10 хвилин відео приймається, тільки по тематиці. Ну, там вже всі умови є, там вже всі умови є, то ми не будемо тут дуже сильно, ми собі взяли, що провести цей ефір дуже динамічно, інформативно і не затягувати. Тому в мене ще декілька таких питань стосовно основної конференції. Ви сказали, є можливість участі у онлайн-форматі, є в прямому форматі, де можна купити білет, де можна його отримати, чи треба його отримати, як це так, технічно? Ті, хто вже був білет у них придбаний в минулому році, їм треба тільки зареєструватись, написати на електронну пошту оргкомітету НТЛА, Равлик. Ми вкажемо її обов'язково теж в коментарях, щоб ви знали, ті, хто минулого разу брали білети, ми спочатку це не сказали, а от компанія прийняла рішення, що вони йдуть вже з цими білетами минулорічними. Так? І треба зареєструватися, щоб ми розуміли, на яку кількість людей. Скільки вільних місць можна ще продати. Так. Так. І, а ті, хто хочуть, нові учасники хочуть купити, це можна зробити на сторінці конференції, на сайті nautilr.com. Ми також дамо посилання, де можна ознайомитись з програмою конференції, хто спікери, які у нас партнери, хто нас підтримує. Все це є. Інформація також дамо в коментарях. Чи буде на цьому заході якийсь універсальний комунікаційний канал? Ну, я просто ми з вами говорили на цю тему, що для окремих заходів створюються там або вайбер-канали, або ще щось, щоб там швиденько давати оперативну інформацію прямо на самій конференції. Не передбачається у вас такого?
На жаль, такого немає. Ми єдине, що зараз, до речі, хто придбав білет раніше, всім на електронну почту, яку вони зареєстрували при реєстрації, відправили листи з тою пропозицією приділитися з форматом участі і куди треба написати, дали інструкції. І також перед початком конференції ми прийшлемо також туди інструкції, де буде проходити. Чи ті, хто будуть в онлайн-режимі, ми прийшлемо також посилання, де можна, і інструкцію, як можна подивитися. Отримати посилання на оце буде. Він вже відпрацьований, закритий канал для трансляції. І кабінет. Я вам скажу, героїчні люди, які будуть в онлайн-конференцію дивитися, тому що тут у вас є і можливість поспілкуватися, подивитися з фахівцями, шосте питання є, знову ж таки, кави попити, пообідати. А тут люди будуть прикуті трохи, ну там будеш перерва, все рівно відключатися на обід. Звісно, ну хто не зможе, знаєте, зараз під час війни хтось і онлайн не зможе подивитися, якісь зриви є з, знаєте, інтернетом чи світлом. Ми зробимо запис всіх відео, і хто хоче, він є така можливість долучитися, хоча б так, розумієте? Скажіть, от в зв'язку з цим, чи є можливість у людей, які будуть брати участь онлайн, чи є можливість поставити свої запитання безпосередньо так, під час? Це технологія вже відпрацьована так. У нас, коли ми з ковідом вели боротьбу, і онлайн учасники задавали не менше питань, чим ті, хто в залі, а іноді і більше. І ми по черзі задавали їх, тих, хто в залі, і хто з онлайну дивиться. Угу. Так що вони тут долучені і до інтерактиву. Ну і наскільки я знаю, що для іноземних людей передбачений переклад синхронний і такі речі. В цьому році. Так, перше ми будемо вже раніше ми для, ну, так, щоб було зручно, всім вели, мова конференції була російська, але зараз ми розуміємо, що це неможливо, і нас, але у нас є вже мова буде тільки українська. Ну, ви робили тоді російською, тому що були із Казахстана люди, були... Так, і з Молдови, і так далі. Вони і будуть. Але для них ми будемо робити синхронний переклад. І раніше робили, коли були українці, україномовні спікери. І також у нас буде переклад з англійської. Тут ми будемо робити послідовний переклад, який буде також іти і в онлайн-ефір. Я бачу, так конференція потужно розвивається, не глядячи на те, що йде війна. Ви знаєте, ми з вами вклалися в той час, який ви даєте спікерам, от 40 хвилин. Я нагадую, що... Є час на питання. Да. Я нагадую, що ми сьогодні говорили про організаційне питання проведення конференції, цікавого заходу, наутіл конференції, як вона, InLab 22. InLab. Інтелап 22, про його структуру, про можливості учасників, про ті, хто там буде доклади робити. Це теж цікава інформація. І якщо у вас виникли ще запитання, ви їх можете поставити в коментарях до цього відео. І ще це відео. Ви будете запису дивитись, ми запис вже опублікуємо. Так, це відео буде розміщена як на каналах Скаженого агронома, так і в новій групі ноутілерів Михайла Івановича, там теж буде, і там, тобто, це все буде моніторитися. Ну і я маю підозру, що якісь цікаві запитання можуть бути заохочені якимось подаруночками. Михайло Іванович, скажіть мені, будь ласка, може, якесь питання я забув вам поставити, а треба було про це поговорити і поставити питання?
Ну, ви знаєте, ви стільки питань задали, що мені кажеться. Ну, це стільки це не. Ну, буває, знаєте, багато сказали, а от ну, щось важливе не сказали. Я хочу наголосити і повторити, що вся інформація, де можна зареєструватись, отримати інформацію про конференцію, студентам взяти участь. Там ще одне місце, таке плаваюче на експозицію, це комерційним структурам. Ви можете отримати на ресурсах на Новоцілер. І всі посилання будуть в коментарях, от, ну, буквально протягом ну, півгодини будуть під нашим вже, всі посилання вже там будуть. Я вважаю, якщо ми всі запитання поставили, я хочу вибачитися, по-перше, перед людьми, що я трохи розмовляю, трохи нібито з якогось підвалу. Тут в мене такі польові умови. Я зараз у відрядженні, їду в Гданськ, до речі, в порт, щоб подивитися можливості роботи з аграріями України. От. Польщі, да, на Балтиці. От, тому я тут собі виставив якесь світло, але ж бачу, явно не вистачає. Але сьогодні зірка нашого ефіру Михайло Іванович Драганчук. От, людина, яка знається на системі Наутіл, людина відома як Наутіл, канал в Ютубі, потужний канал, але ж дуже швидко і динамічно розвивається в інших соціальних мережах і масштабує свій інформаційний бізнес. Михайло Іванович, дякую. Всім дякую. Дякую, хто приєднався. Слава Україні! Героям слава! До побачення! До побачення! До зустрічі!